На північ від українського степу, там, де закінчуються трави і починаються густі ліси та безкраї болота, тече інша історія. Сюди майже не діставались завойовники, сюди майже не діставались чужинці. 5000 років тому нащадки степовиків, про яких ми розповідали минулого разу, рушили не лише на захід чи схід. Частина з них зникла в цих лісах. І, здається, тут час майже зупинився. Бо сьогодні тут досі говорять мовою, яка звучить майже так само, як 5 тисячоліть тому. Це відео з'явилось не випадково. Під попереднім фільмом один із глядачів залишив розгорнутий коментар із власною гіпотезою саме про степовиків, що пішли на північ, і про зв'язок із балтами. Ми прочитали і зрозуміли, що ця історія справді заслуговує на окреме продовження. Дякуємо, що дивитесь так уважно. Інколи саме ваші думки стають наступними відео. У попередньому фільмі ми розповідали про носіїв ямної культури – степовиків, чиї нащадки принесли в Європу колесо, обряд поховання під курганом і мову, яка лягла в основу мов половини людства. Ми показали, як частина з них рушила на захід, у Європу, і як частина на схід, до Алтаю. Але була ще й третя дорога. Приблизно в той самий час носії культури шнурової кераміки, прямі генетичні нащадки ямників, почали заселяти лісову зону між Віслою і Балтійським морем. Тут, у краю річок і боліт, сформувалась спільнота, яку сьогодні називають балтами. Сьогодні ми знаємо їхніх нащадків як литовців і латвійців. Але 5000 років тому ця історія тільки починалась, і, як ми побачимо далі, вона мала виявитись напрочуд незвичною. Хто такі балти насправді? Де саме вони жили? І головне, чому саме їхня гілка степової родини перетворилась на щось на кшталт мовної капсули часу? Про це далі. Сьогодні словом «балти» науковці називають окрему групу народів і мову усередині великої індоєвропейської родини, таку саму окрему гілку, як германська, романська чи слов'янська. Найвідоміші живі представники цієї групи – литовська та латвійська мова. Разом ними сьогодні розмовляють близько 5 мільйонів людей у Литві та Латвії. Але це лише те, що збереглося. Колись балтських мов і племен було значно більше. Пруси, ятвяги, куронії, земгали, селони, голядь – усі ці народи говорили спорідненими балтськими мовами, і всі вони, крім литовців та латвійців, зникли. Були асимільовані сусідами або просто вимерли протягом останньої 1000 років. Тобто те, що ми бачимо сьогодні, це лише 2 вцілілі уламки колись значно ширшої мовної родини, яка розтягувалась смугою лісів і боліт від берегів Балтійського моря на захід до земель, що нині лежать значно південніше і східніше, ніж сучасна Прибалтика. Постає логічне запитання. Чому саме ця гілка степової родини не розчинилась серед сусідів, як ятвяги чи пруси, а частково збереглась практично незмінною тисячоліттями? Відповідь ховається в самій географії цих земель. Щоб зрозуміти, чому балтські мови збереглися практично незмінними, досить порівняти 2 карти. Одна – відкритий український степ, яким за останні 5000 років пройшли кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни, слов'яни, десятки різних народів, змінюючи одне одного знову і знову. Друга – лісоболотиста смуга на північ від нього. Друга карта – землі, куди чужинцям потрапити було справді важко. Густі ліси, непрохідні болота, жодних зручних рівнин для великих військових походів чи масових переселень.
А головні шляхи сполучення тут не дороги, а річки. Влітку ними пливли на човнах, взимку їхали по льоду на санях. Між сусідніми річковими системами існували волоки, ділянки суходолу, якими човни перетягували вручну. Це давало балтам зв'язок між собою, але майже не давало сторонньому чужинцеві шансів дістатись у глиб цих земель непоміченим. Тому, поки степ тисячоліттями був відкритим коридором, яким проходили одна хвиля завойовників за іншою, лісова смуга на північ від нього залишалась відносно ізольованою. Не повністю відрізаною від світу. Балти торгували, воювали, змінювались, але захищеною достатньо, щоб мова й традиції встигали вкорінюватись, а не змінюватись кожні кілька поколінь. Ізоляція – це лише половина відповіді. Друга половина – ще дивовижніша. Коли лінгвісти взялися вивчати саму мову, що збереглася в цих лісах, вони виявили дещо, що змусило їх говорити про справжню мовну капсулу часу. Коли на початку 19 століття європейські мовознавці почали серйозно порівнювати мови одну з одною, литовська мова стала для них справжнім відкриттям. Виявилось, що литовська зберегла граматичну структуру, яка в більшості інших європейських мов давно спростилась чи зникла. Складну систему відмінків, архаїчні дієслівні форми, звуки і закінчення майже ідентичні тим, що лінгвісти реконструюють як праіндоєвропейські, спільного пращура всіх цих мов. Найдивовижніше порівняння з санскритом, давньою мовою Індії, віддаленою від Балтії на тисячі кілометрів. Литовське слово «сунус» – «син» майже ідентичне санскритському «суну». Литовське «авіс» – «вівця» – практично те саме, що санскритське «аві». Дві мови, розділені тисячоліттями й континентом, усе ще звучать як далекі родичі. Зупиніться на мить і уявіть це. Мова, якою й досі говорять у Литві, ближча за звучанням до мертвої мови стародавньої Індії, ніж до сусідньої польської чи німецької. 5000 років у лісах і болотах, і майже нічого не змінилось. Але чи підтверджує це саму лише мову, чи щось глибше, саму кров цих людей? Тут на допомогу лінгвістам прийшла генетика. У 2018 році міжнародна команда генетиків опублікувала масштабне дослідження стародавньої ДНК населення Балтійського регіону від кам'яного віку до заліза. Результат підтвердив те, що ми вже бачили в мові. Приблизно 5000 років тому в регіон дійсно прийшла хвиля степового населення, носіїв тієї самої спадщини, що й уявної культури. І на відміну від більшості інших регіонів Європи, тут ця генетична спадщина не розчинилась і не перекрилась наступними хвилями міграцій. Сучасні литовці і латвійці мають один із найвищих відсотків степової спадковості серед усіх європейців сьогодні, вищий, ніж у більшості населення Західної чи Південної Європи, де пізніші хвилі переселень значно сильніше перемішали генофонд. Тобто, ізоляція лісів і боліт зберегла не лише мову, вона законсервувала й саму кров степовиків, практично незмінною крізь 5 тисячоліть. І, як виявилось, ця сама ізольованість дала балтам ще одну, зовсім несподівану відзнаку в історії Європи. Ізольованість балтських земель залишила по собі ще один рекорд, який досі вражає істориків. Саме тут язичництво протрималось довше, ніж будь-де в Європі. Київська Русь прийняла християнство в 988 році. Більшість інших європейських держав ще раніше.
а Велике князівство Литовське офіційно охрестилось лише в 1387 році, майже на 400 років пізніше за Русь і майже на 1000 років пізніше за Римську імперію. До хрещення балти вклонялись власному пантеону богів. Головним серед них був Перкунас, бог грому і блискавки. І тут знову спрацьовує та сама мовна архаїчність. Ім'я Перкунаса майже точний родич слов'янського Перуна і ведичного Парджані, бога дощу з давньоіндійських гімнів. 3 імені, 3 народи, розділені тисячами кілометрів і одне спільне коріння. Тобто, коли решта Європи вже століттями будувала кам'яні собори, у Балтських лісах усе ще горіли священні вогнища на честь бога грому, якого шанували ще їхні далекі пращури-степовики. До речі, якщо копати в таких деталях вам так само цікаво, як і нам, вподобайка під відео дуже допомагає каналу рости. І якщо ви ще не підписані, саме час це зробити, попереду ще багато цікавих історій. До речі, а звідки ви нас зараз дивитесь і котра у вас година? Але наскільки насправді великою була ця лісова цивілізація? Виявляється, значно більшою, ніж сучасна карта Литви і Латвії могла б підказати. Якщо подивитись лише на сучасну карту, може здатись, що Балти завжди жили в межах приблизно тих самих кордонів, що і Литва та Латвія сьогодні. Але мовознавці, що вивчають походження географічних назв, розповідають зовсім іншу історію. Назви річок – одні з найстійкіших слів у будь-якій мові. Коли на територію приходить новий народ, він рідко вигадує назву великій річці заново, частіше просто пристосовує під себе те, що вже почув від попередників. Тому гідроніми здатні пережити зникнення самого народу, що їх дав на тисячі років. І коли дослідники проаналізували назви річок далеко за межами сучасної Прибалтики, на території сучасної Білорусі та навіть Північної України, у Поліссі, вони знайшли десятки гідронімів, які за структурою і коренем більше схожі на балтські слова, ніж на слов'янські. Тут варто одразу уточнити, йдеться виключно про мовну карту 5000 років тому. Це не стосується сучасних кордонів, народів чи політичної спорідненості, лише про те, де колись жили носії цих мов задовго до появи будь-яких сучасних держав. Це означає, що балтомовне населення колись жило значно південніше і східніше, ніж сьогодні, включно з північчю сучасної України. Лише з часом, протягом першого тисячоліття нашої ери, ці землі поступово заселили і асимілювали слов'янські племена. А це підводить нас до питання, яке лінгвісти обговорюють уже понад століття. Наскільки тісно взагалі пов'язані балти і слов'яни? Чи були вони колись одним народом? Близькість балтських і слов'янських мов, включно з українською, помітна навіть на слух. Багато спільних коренів, схожа граматика, паралельні міфологічні образи, як от Перун і Перкунас, про яких ми вже згадували. Але наскільки глибокий цей зв'язок? Тут лінгвісти вже понад століття не можуть дійти згоди. Одна група дослідників вважає, що балти й слов'яни колись справді були одним народом з єдиною балто-слов'янською промовою, яка лише пізніше розділилась на 2 гілки. Інша група наполягає, що це не спільне походження, а результат тисячоліть тісного сусідства. 2 окремі мови настільки довго і близько контактували, що переплелись, не бувши прямими родичами в генеалогічному сенсі. Однозначної відповіді наука поки не дала і, найімовірніше, не дасть найближчим часом. Обидві версії мають серйозних прихильників і серйозні аргументи. Але одне безсумнівно. Коли протягом першого тисячоліття нашої ери слов'янські племена почали розселятися лісовою зоною, саме сусідство з балтами
а часом і повне поглинання балтських громад стало однією з причин, чому такі народи, як ятвяги чи голядь, зникли з карти, розчинившись серед слов'ян. Але перш ніж говорити про зникнення, варто згадати період, коли балти самі активно виходили на світову арену, не як жертви асиміляції, а як учасники однієї з найважливіших торгових мереж античного світу. Попри ізоляцію лісів і боліт, балти не жили в повному відриві від далекого світу. У них був товар, заради якого до їхніх берегів тягнулись торгові каравани з усього Середземномор'я – бурштин. Балтійський бурштин цінувався в античному світі надзвичайно високо. Його знаходили навіть у гробницях мікенських царів за тисячі кілометрів від місця видобутку. А один із найдавніших письмових свідчень про самих балтів залишив римський історик Тацит у трактаті «Германія», написаному в 98-му році нашої ери. Тацит описав народ естіїв, що жив на березі Свебського моря, так римляни називали Балтику, і збирав дивну прозору речовину, яку самі римляни називали глезум. За словами Тацита, естії продавали бурштин охоче, хоча самі, здається, не зовсім розуміли, чому чужинці платять за нього так дорого. Естії, яких описав Тацит, вважаються прямими пращурами прусів, тієї самої Балтської гілки, яка згодом зникла, розчинившись серед німецьких колоністів. Тобто цей уривок – один із перших письмових слідів народу, чия мова була ще жива в цих краях менш ніж 3 століття тому. А що сталося з мовою цих самих естіїв-прусів? Її доля виявилась зовсім не такою щасливою, як у литовської. Пруська мова – найближча родичка литовської та латвійської, колись звучала на берегах Балтики так само живо, як і вони. Сьогодні нею не говорить жодна людина на землі. У XIII столітті на землі прусів прийшов Тевтонський орден, запрошений польським князем Конрадом Мазовецьким для боротьби з язичниками. Десятиліття завоювань і примусової християнізації почали витісняти мову й культуру прусів німецькою колонізацією. Остаточний удар завдала не лише асиміляція, а й трагедія. Епідемія чуми 1709-1711 років вбила значну частину населення Східної Прусії. Мова, яка й так поступово згасала, після цього вже не мала шансів відновитись. Пруська мова офіційно вважається зниклою з початку XVIII століття. Від неї лишилося лише кілька писемних пам'яток, словник Ельблонська та кілька перекладів катехизису XVI століття, за якими лінгвісти й досі по крихтах відновлюють, якою вона колись була. І ось найгіркіша іронія цієї історії. Сама назва «Прусія» не зникла разом із мовою. Її просто привласнили німецькі колонізатори, і саме під цією назвою постала могутня Пруська держава, яка згодом об'єднала Німеччину. Народ зник, ім'я лишилось, але вже не належало тим, хто його носив спершу. Повернімось додому. Ми вже згадували, що балтські гідроніми знайдені й на Поліссі, північному краю сучасної України. Але що це означає для самої України? Це означає, що задовго до появи слов'ян на цих землях, тисячоліттями раніше, тут уже жили люди, далекі родичі тих самих степовиків, про яких ми розповідали в попередньому фільмі. Тільки їхня гілка обрала північний лісовий шлях замість степового. Етнографи також відзначають дещо цікаве. Деякі архаїчні обряди й вірування, що збереглися на Поліссі до відносно недавнього часу, мають дивовижні паралелі з литовською та латвійською народною традицією, більше, ніж із рештою українських земель.
Можливо, це відлуння тієї найдавнішої, ще балтської присутності в цьому краю. Варто ще раз наголосити, йдеться про пласт історії тисячолітньої давнини, а не про сучасну спорідненість народів чи держав. Але сам факт, що навіть у найглибшому корінні поліської культури можуть ховатися сліди тих самих лісових родичів-ямників, по-своєму дивовижний. Отже, що з усього цього лишається сьогодні? І що насправді поєднує курган у степу, з якого ми починали цю історію, з лісами, де досі говорять мовою 5000-літньої давнини? Ми почали цю історію з кургану в українському степу, з розповіді про народ, який рушив на всі боки світу. Сьогодні ми простежили одну з цих доріг, ту, що привела частину степовиків у глиб лісів, до берегів Балтики. І ця дорога виявилась зовсім не схожою на степову. Там, де степ бачив тисячоліття завоювань, змін і нашарувань одного народу на інший, ліси й болота дали своїм мешканцям рідкісний дар – час. Час, за який мова встигла закам'яніти в майже незміненому вигляді. Віра втрималась на 1000 років довше, ніж де-інде в Європі, а кров степовиків розчинилась у місцевому населенні настільки глибоко, що досі впізнається генетиками. Але та сама ізоляція, що зберегла литовську мову, не змогла врятувати пруську. Один і той самий шлях – степовики, що пішли на північ, привів до 2 цілком різних фіналів. Один народ живий і говорить мовою своїх пращурів досі, інший зник, залишивши по собі лише назву на карті, яку носить уже зовсім інший народ. І це лише одна з доріг, якими розійшлися нащадки ямної культури. Була ще дорога на схід, до Алтаю, про яку ми вже розповідали, а ще дорога набагато далі, на схід і південь, туди, звідки, за деякими гіпотезами, степовики врешті дійшли аж до Індії. Але це вже зовсім інша історія і, можливо, тема одного з наступних фільмів. Якщо ця історія вразила вас, так само, як і нас під час її дослідження, вподобайка під відео дійсно допомагає таким документальним проєктам існувати далі. А в коментарях розкажіть, як гадаєте, ізоляція – це щастя, що зберегло балтську мову й віру, чи втрачена можливість, яка коштувала прусам самого їхнього існування? А ми повертаємось туди, звідки почали, до тієї самої річки серед лісу. Сонце вже сідає, і туман знову підіймається над водою, так само, як 1000 років тому. Ця мова, це коріння, ця пам'ять – усе ще тут, серед дерев, які нічого не забувають. Курган у степу і річка в лісі. 2 половини однієї історії, що почалась 5000 років тому і триває досі. Дякуємо, що дивились до кінця.